Друзі, всім привіт! Стоп! Не треба, будь ласка, здогадайтеся, де ми, подивитись на стіну. Не треба, вони не здогадаються. І це не тому, що хтось нерозумний або місто не цікаве. Ні, це просто маловідоме місто. Але, на мою думку, воно дуже цікаво. Друзі, ми в місті Острог Рівненської області. Воно знаходиться у міжріччі річки Горинь і її притоків Вілії. Спочатку кажеться, що це дуже непримітне містечко, але ще кілька століть тому воно було одним із найбільших міст України. А ще й вважалося по праву культурною столицею тоді тих територій. Але мені здається, що і зараз тут є що подивитися. Так, місто веде свою історію з часів ще Київської Русі. І ймовірно, саме тоді воно отримало свою назву Острог. Бо тоді в Київській Русі острогами називали сильно, міцно укріплені поселення. Хоча місто ще в той час називалося Острогобором і Остророгом. Перша згадка про місто датується 1100 роком, коли воно входило в Володимир-Волинське князівство. А вже у 1199 році є ще одна згадка, і воно входило до Галицько-Волинського князівства. В принципі, це місто було резиденцією однієї з самої найвідомішої династії князів Острозьких. Аж декілька століть воно було цією резиденцією. І ця династія, вона одна із самих найвідоміших, найбагатших у Східній Європі на той час. Можна переб'ю? Вперше я про цей рід почула у місті Полонному, коли ми знімали своє перше відео на Ютубі. Ось, і мені стало цікаво, що це за родина така, і я розумію, що вона дуже багато зробила для цих регіонів. І я почала читати. І ось декілька фактів цікавих, яких, я думаю, що і вам буде цікаво дізнатися. Ну, по-перше, що це дійсно найвпливовіша, найбагатіша родина Східної Європи. А по-друге, їх статки складали як дворічний бюджет усієї Речі Посполітої. В них річний доход складав 10 тисяч злотих. А також цей рід тримав військо 15-20 тисяч. Це неймовірно велике військо на той час. 3 тисячі – це вже вважалося дуже великим військом, а у них 15-20 тисяч. Також ця родина була за те, щоб українські території війшли до Речі Посполітої, але на рівних умовах з Польщею і Литвою. Це був дуже шляхетний рід. Вони построїли дуже багато шкіл у той час тут. Вони построїли першу друкарню. Напевно, не треба казати, що вони построїли академію, першу в Східній Європі, яка так зараз і називається Академія Острозького. Острозька академія, так. Тобто це була дуже така заможна, багата, шляхетна родина. Ось, це із цікавого. А що тут ще цікаво в цьому місці, ми вам постараємося сьогодні показати. Пішліть дивитися. Острог – це старовинне місто в Рівненській області, що має понад 900-річну історію. Воно відоме як один із культурних і духовних центрів України, а також як колишня резиденція могутнього князівського роду Острозьких. У місті збереглися визначні пам'ятки архітектури, зокрема, Острозький замок 14 століття, який був оборонним і адміністративним центром, а також Луцька брама – частина стародавніх укріплень. Острог вражає своєю атмосферою старовинного містечка, де кожна вуличка дихає історією. Окрему гордість міста становить Острозька академія. Це перший вищий навчальний заклад Східної Європи, який був заснований у 1576 році князем Василем Константином Острозьким. Її роль у розвитку освіти та книгодрукуванні була величезною, адже саме тут з'явилася знаменита Острозька Біблія. Сьогодні Острог – це затишне і тихе місто з мальовничими краєвидами та багатою культурною спадщиною. Тут можна побачити старовинні храми, зокрема Богоявленський собор та Миколаївську церкву, які є яскравими зразками української сакральної архітектури. Острог приваблює туристів своєю автентичністю, історичною значущістю та можливістю відчути дух давньої України.
Наша перша локація – це Острозька академія, яка має статус національного університету. Це водночас одна із найдавніших, але найпрогресивніших навчальних закладів в Україні. Історія його починається ще у 16 столітті, і це перший вищий заклад на Східній Європі. Сучасна Острозька академія, її студенти беруть участь у різних міжнародних грантових програмах, таких як Erasmus+ або Horizon Europe, де студенти можуть підвищити свій кваліфікаційний рівень, здобути різні додаткові навички та відкрити нові горизонти. А взагалі академія славиться своїм високим рівнем викладацького складу, а також поєднанням сучасності та культурно-історичної спадщини. Тому пішли більше дізнаємося про цей заклад, про його історію і роль в сучасній Україні. Знайомтесь, це Віталій, кандидат історичних наук та головний зберігач фондів. Саме він проведе вам найцікавішу екскурсію академією. Пан Віталій має чудове почуття гумору та самоіронію. Нас з Дмитром пустили. Тому що Так. я не в юбці? Да, тут монастир. Да? Так що ні, ну пустили би, ну думаю, не дуже охоче. Це, бачите, дуже гарне свідчення того, що з дівчатами краще лишній раз не сваритися. Бо дівчата дуже елегантно вміють мстити. Бачите, оця дірка така. Оця дірка – це один з входів підземелля ченців капуцинів. І ми з вами сьогодні Я туди сподіваюсь, поліземо. не через нього. От, ні, не через цю дірку, в мене пузо там застрягне. З паном Віталієм екскурсія стає більш інтерактивною, ніж просто теоретична лекція. Шкіряна така обкладинка. А Це здогадуєтеся нашу? Ні, щоб з собою так просто без сумки носити. Добре, де носити? В руці. Ні, подумайтеся. Куди-то на кажух вішати, на ремінь Так. якийсь? То куди? На пояс. З ним можна дізнатися, як все-таки вірно – остріг чи острог. Офіційно, ну, з точки зору фонетики української мови, остріг. Тому що там є норма про чергування голосних літер, і от ніби як остріг. Але якось воно так, власне, вийшло історично, не знаю, чи офіційно, що все ж таки використовується острог. Також ваша екскурсія стане трішечки схожою на квест. Та це ж вони такі. Ми потерялись? Слухайте, ми ж не так сюди заходили. Шліть, я вас виведу. Ну Ми так, ж не були тут. не були ми тут. Слухайте, там були хрести і скульптури. Тут цього немає. Так. Але Перепрошую. лавочки є, тому це вже добре. Щось ваш екскурсовод трохи наплутав. Давайте прикинемо все ж таки, звідки. А ще пан Віталій дуже креативно запросить абітурієнтів до вступу. В сучасній Острозькій, ви запам'ятайте, будь ласка, це. В сучасній Острозькій академії ми зараз вже нікого не б'ємо. Тобто, якби можна сюди поступати, можна рекомендувати поступати. Ми вас бити не будемо. Не переживайте. Отож, мерщій, давайте разом поринемо в захопливу історію Острога разом із паном Віталієм, відкриваючи таємниці давнього міста. Зайдемо до храму, зведеного в другій половині 18 сторіччя. Це частина Острозької академії, це частина експозицій музею Острозької академії. А храм дійсно зводився як католицький, тобто, якщо подивитися, він має таку характерну подовгасту форму, яка притаманна саме католицькій архітектурі, молились богокатолики. Це 18 сторіччя. В 19-му прийшла нова влада Російської імперії, тут була Руська православна церква, святих Кирила і Мефодія. Продовжували молитись Богу. В міжвоєнний період знову сюди вернулися ченці-капуцини, тому що тут була Друга Річ Посполита. І, власне, знову тут зорганізували собі монастир, зорганізували костел в серпні 1939 року. А вже в вересні радянська влада організувала те, що потім патетично пафосно називала «Золотий вересень». Окупувала Західну Україну, і один з монахів, з ченців, він потім свої мемуари так і назвав «З острога на Колиму». Тобто їх дійсно зіслали в такі далекі-далекі краї.
В радянсько-німецьку війну деякий час тут також була церква, а потім сюди остаточно прийшла, закріпилася радянська влада і тут зробила спортзал. Да, да. Ну, це так. Це, скажімо відверто, це не саме гірше, що могли зробити з храмом в радянські часи. Але сюди діти дійсно бігли на уроки фізкультури. Тому є фотопідтвердження, тобто тут, власне, можна побачити там кільце баскетбольне, сітка волейбольна, як воно все за радянських часів виглядало. Вони всіляко питались поплюжити, церкви, щоб... В них була в них своє було божество, яке лежало в Москві в мавзолеї, власне, і вони ходили, його тілу кланялися там, а Бог, відповідно, конкурент, то Бога треба було якось би і прибрати, чим вони якраз таки і займалися. Зараз ми... Це не наша експозиція, це церковна експозиція, так що це хочете тут це... У нас тут вертеп різдвяний. А ще, власне, цей храм, який було освячено 30 жовтня 2005 року, він має хорошу колекцію іконопису. Відповідно, пропоную сюди зазирнути. Дійсно, певне, варто розпочати з цієї ікони, яка називається Святий Стефан. Це не жінка, це не дівчина, це Стефан. Просто по-жіночому написано. І Христос Пантократор. А чому рот закритий? Я зараз розкажу. Тому що в 18 сторіччі тут ще не було закритого рота, тут був один тільки Стефан. Він в цій руці тримав, він в цій руці тримав сувій паперу. Тут навіть, бачите, трошки тексту можна розрізнити. А в цій руці він тримав камінь, бо його каменували за його віру до смерті. Він мученик. Ікона була покрита оліфою. Оліфа давала для зображення дуже гарний блиск. Як тоді в галичан, та й зараз в галичан є таке класне дуже словечко глянц, глянцує. Це вони таке люблять вживати. Тоді не знали, що оліфа вона має хімічну властивість, вона з часом темніє. І зараз на Ютубі можна знайти масу відеороликів, де реставратори знімають оцю потемнівшу оліфу, воно таке стає класне, таке з жовтого, таке стоїть природні красиві кольори. Тоді не було реставраторів. І, відповідно, воно потемніло, а полотно дороге, викидати шкода, і новий іконописець, він робить те, що робили, в принципі, всі інші його колеги. Тобто він його ґрунтовочкою ґрунтує. Тут трішечки видно, навіть слід такий ледь-ледь помітний. Отак перегинає. Воно стає менших розмірів. І поверх першого зображення він по ґрунтовці пише новий образ Христа Пантократора. Пантократор з давньогрецької означає «всевластитель». Бачите, в нього в руці модель земної кулі, тобто він одною рукою цю землю може якраз таки втримати. І вона стає однією з головних ікон в родині князів Сангушко. Стоїть в їхній резиденції, в їхньому палаці в місті Славута, сусідній район, тихо і мирно до 1918 року, поки тоді туди не приходять збільшовичені солдати. Це дуже нам гіркий, але важливий історичний урок, про те, що росіян не можна недооцінювати. Тобто вони обманули. Не більшовики прийшли, а збільшовичені солдати. Вони обманули, відповідно, цих солдат. Вони вбили князя Сангушка і розграбували палац. І в якості мішені використовували Спасителя, якого потім ніби як пробило десь в районі 50 куль. Небагато не мав. На початку 90-х реставратор Микола Бендюк, це вже точно знаємо, бо це вже усно-історичне свідчення, це він сам нам розказував, він за 2 буханки хліба купив те, що лишилося від цієї ікони, в дуже поганому стані, і 6 років він потратив на реставрацію, по завершенню якої він розчистив не одного, як передбачалось спочатку, а 2 персонажів, чому абсолютно не здивувався. Бо полотно тоді дійсно використовувалося багато разів, 4-5, тут тільки двічі. Тобто він тому не був здивований, як людина, яка відреставрувала сотні буквально робіт і знала, як з ними поводитись. Але потім він дуже-дуже здивувався, коли побачив цю руку святого Стефана.
І ця вся суть, і ця вся загадка, от і вся таємниця цієї ікони. Тому що, по ідеї, рука, так як це рука Стефана, вона мала би знаходитися за головою Ісуса Христа. Вона ж знаходиться чомусь попереду. І знову так. І в принципі тут є дві версії. Одна взагалі легендарна, інша версія трошечки ближче до науки. От за легендарною версією, ну це сталося не що інше, як чудо Боже. Тобто рука перемістилась волею Бога наперед, щоб захистити Боже Слово, яке саме з цих вуст виходило, і Божі чудеса від куль. А кулі – це зло, принесено тоді сюди в Україну. Ну і як доказ, власне, цього, відкриваємо ікону ззаду і бачимо, що отут, де рука Стефана закриває вуста Ісусу Христу, то ні одна куля не влучила. А це все сліди реставраційної клейки, яка наклеювалась, наносилась, власне, саме на от ці дірки. Ніби десь в районі 50. А от там, де рука, ну, воно якесь світлішого кольору, світлішого відтінку, але слідів від куль як таких не помітно. Тобто ніби, що він тоді захистив дійсно це Боже Слово від цих куль. Пан Віталій поділився з нами ще безлічю захопливих фактів про історичні ікони Острога. Але, на жаль, усе це неможливо вмістити в межах одного випуску. Тому ми йдемо далі, щоб відкрити для вас нові сторінки історії. А що це? Це приміщення музею самого? Це і музею, і це і навчальний корпус. Є навіть і аудиторії, ще декілька лишилося. А так, це був монастир. Пане Дмитро, дивіться, бачите? Отут от фарба надбита, і тут фарба надбита. Як думаєте, чому? Якими? О! Тому хто вищий зростом, власне, то, будь ласка, дійсно будьте обережні, щоб... А ну, приміряйте на себе. О, бачите, того, власне, я вас недарма якраз таки попереджаю. Це все класно, це зроблено за ваші гроші, як платників податків. Ми реалізовували грант від Українського культурного фонду. Ну, от можете подивитись, що ми тут нареалізовували. Це знайдено тут в Острозі. Якраз таки археологами. Тобто це автентика. Це, ну, на жаль, це одні з небагатьох артефактів. Це докази того, чому Острог власне, був ідеальним місцем для того, щоб тут заснувати Острозьку академію. По-перше, матеріалістичний аспект, тобто дійсно багато ремісників, багато ремісничих спеціальностей, важливий торговельний центр, перетин різних торговельних шляхів. Ну, але я би ще от окремо виділив саме аспект релігійної згаданої толерантності. Тобто в місті було дві великих синагоги, декілька малих синагог, мечеть для мусульман, молитовні будинки протестантів. А викладачі академії зачасту були саме з далеких країв. Бо своїх кадрів, на жаль, тоді ще українці не мали для вищої школи. Їх князь запрошував здалека. Але раз здалека, то значить і, очевидно, може бути не лише православної віри. Але вони себе мали тут почувати комфортно. Ви зверніть увагу, отут, бачите, кахля ще того 16 сторіччя, і на ній є цей самий символ. Кахля, до речі, рідкісна. Це синій колір. Для того, щоб зробити поливу синього кольору, використовували кобальт. Досить токсичний, досить рідкісний матеріал. Його зараз використовують я тільки не знаю, в якій величині, в електромобілях Тесла. Сам засновник, некоронований король Руси України, людина, яку Герасим Смотрицький в Острозькій Біблії порівнював з Володимиром Великим і з Ярославом Мудрим, князь Василь Костянтин Острозький. Саме він заснував академію 1576 року. Так, князь був багатий, власне, і так бувало таке, що він і позичав там гроші королю Речі Посполитої. Бувало таке, що він, наприклад, для того, щоб забезпечити Острозьку академію, створив так звану Сураську фундацію
одним махом купивши 10 сіл, князь був і сам рід був дуже багатий. Тобто тут справа не тільки в фінансах, як в голих грошах, власне, справа і в інших його активах. Ну, я читала про цей рід, вони були дуже шляхетні люди, да? Тобто чогось поганого такого на поверхні не лежить про них. Але загалом так, князь дійсно, зокрема Василь Костянтин, він дуже опікувався своєю репутацією. І відповідно намагався, щоб про нього тільки добре говорили. Ну і, наприклад, там є факти, що до нього втікали селяни від інших вельмож, і він їх не вертав назад. А селяни, раз втікають, значить, очевидно, що під князем їм краще. Іван Федорович або Федоров, він підписував себе. Федоровича Так, і так. От тут в Острозі цей пан видрукував половину своїх книг, які видрукував за усе своє життя. 6 з 12. Книги дуже різні, всі, майже всі прикрашені дійсно гербом Василя Костянтина. Все ж таки він кошти давав, і то чималі, якраз таки на ці видання. Новий Завіт, трошки вище показчик до цього Нового Завіту, а ще вище букварик з давньогрецьким алфавітом, тому що в академії вивчали чимало іноземних мов і в їх числі і грецьку. Але безперечний його шедевр, певне, те, по чому найбільш відомий і Острог, і князь Острозький, і Острозька академія – це Острозька Біблія. Відомо, що з 12, тоді ще Острозької папірні не було, і от підрахували вчені, що Острозька Біблія надрукована, як мінімум, на 12 типах паперу, з різних папірень. Його мусили сюди звозити, щоб задовольнити всю цю потребу в великому тиражі. А Біблія, дійсно, це була повна версія Біблії. Тут же, до речі, на цих же краях, похвалюсь, було створено ще одну визначну пам'ятку української книжності. Ту, на якій наші президенти складають Конституція? І на ній також, але ще є стара книга Пересопницьке Євангеліє, яке почали писати в селі Двірець із Яславського району, це тут поряд, а закінчували вже в Пересопниці, трошечки раніше, ніж Острозька Біблія, але вся суть, воно писане, воно одне, єдине на весь світ. А Біблія друкована. Тиражем одні вчені кажуть, надрукували 1500 штук, інші кажуть 4000 штук. Тому загалом збереглось, нині ми знаємо про 441, якщо я не помиляюсь, примірник Острозької Біблії, який є по всьому світу. Так? Тому весь світ знає про Острог і про Острозьку академію. Біблія є в Лондоні, в Парижі, в США, в Польщі, в Ватикані, в Сербії, в Болгарії. Клас. Маю до вас одне важливе питання. Спробуйте вгадати з першого разу, а яка країна вкрала саме більше Острозьких? Традиційно це Росія, і в Русской государственной библиотеке в Москві є 36 екземплярів Острозької Біблії. Для порівняння, в нас в Києві в бібліотеці Вернадського, сама велика українська бібліотека, є тільки 18 екземплярів. Тобто дійсно росіяни покрали все, що тільки можна. А це, напевно, перший конспект, так? Той, що єдиний... Перший, не перший, зберігся. єдиний, який зберігся. Це копія, правда. Та все одно У клас. мене до вас ще одне запитання. А попробуйте з першого разу вгадати, хто вкрав оригінал конспекта. Слухайте, Це копія, це оригінал, знову ж таки. Я розумію, нащо росіянам було красти Острозьку Біблію. Бо це дорогуще видання. Нащо красти студентський зошит з помилками? Ладно, монети, Біблія, тетрадка. Але він в этот раз он в Петербургі, в Русском інституті історії знаходиться, тому тут, на жаль, тільки копія. А що це таке цікаве? Це реконструкція підручника. Це можна навіть в руки взяти, полистати. Такий підручничок. Дійсно з гербом Василя Костянтина, з давньогрецьким алфавітом. Як я говорив, це дуже важлива була, тут можна похвалитись, тримовний ліцей. Тобто це навіть по західноєвропейським міркам була досить прогресивна система освіти.
Шкіряна така обкладинка. Це Автентичні. здогадуєтеся на що? Ні, щоб з собою так просто без сумки носити. Добре, де носити? В руці. Ні, подумайте все. Куди-то на кажок вішати, на ремінь Так. якийсь? То куди? На пояс. Це називається Прикольно. поясна книга. От оці викладачі, самі відомі Острозької академії. Ну, я коротко так двох згадаю, бо всіх. Оце в центрі це перший ректор Герасим Смотрицький з Кам'янця-Подільського. Угу. Біля нього Никифор Кантакузин, випускник Падуанського університету. Падуя Шапочки це. той, що. Так. Угу. Це 1574 кілометри від Острога. А бачите, де опинився? Сюди забрів. А от внизу це біля, це називається армілярна сфера. Це Ян Лятош, це з Кракова. Угу. Медик, астроном, І астролог. вони всі були в цій академії? вчителя? Вони були всі, це, до речі, тут зображення, це тільки частина. А хто це? З Христом. Дем'ян Наливайко. Дем'ян Наливайко, той, який старший брат Северина Наливайка. А той молодий хто? От, зараз все по порядку. Дем'ян Наливайко, потім поляки, православ'я, так і називали Наливайкова віра. Чи братів Наливайків. І відомий історик, я думаю, чули, Сергій Плохій. Ну, в Гарварді зараз він регулярно там книги про Україну видруковує, але одна з його таких перших монографій, ще колись давно видрукованих, вона так і називалась Наливайкова віра. От. А молодий то хто? Да. Гринь Іванович. Це один з учнів Івана Федоровича, за припущеннями. Угу. Це все дуже непевно, бо це такі якісь гіпотези, там точних підтверджень немає, але є така гіпотетична версія, що він був в оточенні Івана Федоровича, і він, зокрема, займався тим, що от якраз таки різьбив форми для художніх прикрас в Острозькій Біблії. Кінцівки, заставки, ініціальні літери. Перші, що оце от всім цим він займався. Ну і він же зобразив випускників. Ми по іменах знаємо зовсім небагато, тому в центр помістили збірний образ безіменного випускника, який от всіх тих, кого не знаємо, символізує собою, але тих, кого знаємо, то дійсно знаємо вже як еліту України першої третини 17 століття. Це в нас Іо Княгиницький, засновник Манякського скиту. Петро Конашевич. Він відомий тим, що спалив Москву. Да. Ну, добре, передмістя Москви. Москву загнав. Іо Борецький, митрополит Київський. Стефан Зизаній, філолог його можна назвати. Северин Наливайко, мною згаданий, також тут навчався. Мелетій Смотрицький, знаний релігійний діяч і також філолог. В руці він тримає, напевне, граматику Смотрицького. У цій граматиці слов'янської мови вчився ізвісніший русський учений, саме відомий, певне, Михаїл Ломоносов. І Ломоносов він цій граматиці дав дуже вичерпну і дуже ємку характеристику брата вченості. Зразу все стає на свої місця. Хто кого вчив, хто кого вчився. Вивчили на свою голову. Так. Це з Києва, з Києво-Печерської лаври Єлисей Плетенецький, архімандрит, і коректор книг з друкарні Києво-Печерської лаври Тарасій Земка. А це тих, кого знаємо. Тобто, якщо ви візьмете вже першу третину 17 століття, все те добре і хороше, що з Україною траплялося, такого було небагато, але таке було до всього цього більше чи менше, прямо чи дотично, так чи інакше були перешитні от саме оці люди, випускники і бувші викладачі Острозької академії. Що пам'ятаєте, остання дата, яку я вам сказав про ту Острозьку академію, 1636 рік. Так. А тут на цій стіні дати ви можете побачити і зазняти вже зовсім інші. Вже вони на 1.9 починаються. Тобто в історії академії наступила пауза тривалістю 358 років. Для історії це пшик, для історії це нічого. Що реально 350 років? Закрили.
Ото закрили і ніхто Закрили. не... Я думав, що там якесь тимчасово, Ні. 50 років. Ідеї подавалися. Князя вже не було, який то засновував, якому те все боліло. Регіон був тоді під ким? Річчю Посполитою. Так. І вони нічого не... Ну, а на що, якщо в них в Кракові є? Того дуже важливий нам урок. Академію ми змогли відродити тільки тоді, коли відродили свою незалежність. Ну і почався процес розвитку, процес відродження академії, створення нових спеціальностей, реконструкція, відбудова приміщень. І тут я маю назвати це слово, тому що це слово дуже важливе, дуже ємке, хоч і дуже коротке – діаспора. Тобто перші, хто нам допомагали, це були українці, українці з-за кордону. Тобто так, це, як я ще раз можу тільки повторитися, от як відродили академію, то перше – це створення нових спеціальностей, друге – це розвиток інфраструктури. Тобто ми весь час щось будуємо. Котеджі викладачам, бібліотеку студентам, новий корпус, ще щось. А далі ми вирушили в загадкове підземелля ордену капуцинів, де крізь століття збереглася унікальна атмосфера минулого. Ми відвідали їхні місця поховання, пройшлися старовинними коридорами та зазирнули в келії, які колись були домівкою для монахів. Кожен куточок цих підземель приховує свою історію, сповнену таємниць і духовної глибини. Сьогодні, через військову агресію, ці підземелля набули нового значення. Вони слугують укриттям для студентів, забезпечуючи їм безпеку в часи тривог. Минуле і сучасність тут переплітаються, нагадуючи про силу духу та важливість збереження історичної спадщини. А що вони тут в цих підвалах жили? Спали Спали? Тут вічним сном. Ага. Тут було кладовище. Тобто тут ховали. І вони саме в такому первозданному стані, як і були, да? Тут ніяких реставрацій. Ну, плюс-мінус. Ну, тобто зробили якусь підлогу, побілили, провели електрику, але стіни так. Стіни це ще та сама автентика планування Паоло Антоніо Фонтани і побудови другої половини 18 століття. Це називається мортирія. Тобто тут покійника відспівали латинське слово «морте». Грали коли-небудь таку гру, як Mortal Kombat? Так. Ну от, власне, Mortal, те саме словотвір, смерть. Покійника відспівували і ховали от по бокових криптах. І по академії пішла така легенда серед студентів, що якщо хочеш здати добре сесію, то треба перед сесією прийти сюди, в ці підвали, і тут переночувати 3 ночі. Тоді сесія буде здана добре. От. Тому що тут стільки лавочок? Ні, це свої реалії також з росіянами пов'язані, це зараз частина сховища. Так що да, того ми зробили перепоховання. Тобто їх всіх ці кістки перемили, їх поскладали в домовини, їх освятив ксьондз, вони відкриті. Тобто ми можемо зайти, от, прошу подивитися. От, вони відкриті для екскурсій. От сюди наліво, будь ласка. Під час тривог студенти от сидять з мощами. Ну, це така додаткова гілка, тобто основне сховище також покажу. Вони відкриті, і вони, в принципі, от перепоховання зроблені от так. Ух ти! Ого. Так, там так холодно, моторошно, а тут... Так. Це, ну, дивіться, тут була мистецька галерея, підземна притом. Наш Клас. музей організував, але, ну, самі розумієте, в яких реаліях ви живете. От, з російською агресією повномасштабною це все переобладнали під сховище, так що як екскурсоводу мені нема тут що говорити. От, єдине, що скажу, що дійсно про студентів ми намагаємось піклуватися. Тобто це м'які стільці, там додаткове якесь Тепло опалення. Це Да. осушувачі стоять, тобто витягують вологу з повітря, тобто тут нема підвищеної вологості, тут комфортно. От я ж кажу, що там ходили така моторошно, Да. холодно, Так. а тут так зразу Тут- заходиш тепло і
значно Сухо, так дійсно. комфортніші умови. Там кулер з водичкою, плєдіки, м'які стільці. Да, оце осушувач вімкнувся. М'які стільці. Злякалась. Ні, тут він там буде. М'які стільці. Тобто це все для студентів, щоб їм дійсно тут комфортно було. І в принципі вони дійсно не б'ють байдики. Це Острозька академія і війна. Як ми на неї відреагували? В вигляді нового усвідомлення, в вигляді гуртування студентів-викладачів, в вигляді волонтерської роботи, в вигляді розвитку своєї професійної діяльності, в вигляді навчання військових. Залужний там не просто так, Залужний – це наш випускник. Міжнародні відносини, магістерка. Звичайно, що заочно вчився, але тим не менше дійсно 2020 рік випуску. Тому завдяки нам пан Валерій зараз дипломатом в Лондоні. Ну, це ж прямо Але спеціально. бачите, який вибір у людини був. Він же мог піти куди завгодно, а пішов Так. сюди. Але дійсно, от він Ну, випускник дарма. академії. Це він один із. Там ще є, от, власне, ну, це, розумієте, не те, що я там хвалюся, але це дійсно така Так. реальність, тобто це радше інформування, що там дійсно 8 генералів. От, ще є також випускниками. Ну, але це от також здається дорогою ціною. Пам'ять, тобто ми пам'ятаємо про своїх загиблих випускників, загиблих викладачів, і тому спеціально для цього зробили таку інтерактивну книгу пам'яті. От, тобто воно, власне, на дисплеї виводиться і про них, відповідно, ну, тут краще отак воно гортається. Зараз тільки мусить треба приловчитися. О, так, підвисло, секунду. Ага. І, відповідно, про тих, хто вже не з нами, кого забрала ця війна, от, але Острозька академія пам'ятає, тому що мій колега дуже гарно сказав фразу, що університет – це корпорація. Корпорація живих і мертвих. Ну, але маємо ще одну проблему. Ваш екскурсовод Віталій, мало того, що багато балакає, так він ще перемудрився вам десь вихід згубити. Що я не можу зрозуміти, де той вихід? Знаєте, Я думаю, що ми зможемо знайти його самостійно по світлу. де? Ось. А, точно. Ну, пішли. Так що так. Пишіть, ми вас виведемо, якщо що. Дякую дуже. Ви з нами, то ми не хвилюйтеся. Дякую, бо що то почав забалакуватися. Далі пан Віталій показав нам затишний внутрішній дворик академії, де влітку студенти разом із викладачами навіть проводять заняття просто неба. Тільки уявіть, якою чарівною стається локація в теплу пору року. Адже навіть зараз, узимку, тут панує особлива атмосфера, що так і запрошує прогулятися та відчути дух цього історичного місця. А тут ще такі буферні зони, там корти, там скверик, тобто вже воно від траси відгороджено. Тут отакий парк. Це також корпуси. Це вже, правда, більш пізня забудова, це вже радянська забудова, але також для студентів, також в добрій А для студентів кондиції. общежиття тут є? Гуртожиток? Є ідея бібліотеки. За парк, чесно не скажу, бібліотеки ідея це була Мирослава Чабака, це рівненський архітектор. На жаль, він вже також не з нами, вже він покинув цей світ. І, точніше, як проєктував архітектор Мирослав Чабак, ідея ректора Ігоря Пасічника. Дуже красиво.
Прям. І це, до речі, бо часто запитують, це за цим всім наглядають звичайні робітники Острозької. Тобто це не якийсь там ландшафтний дизайн, чи когось ми зі сторони запрошуємо. Це просто люди працюють багато, і за рахунок цього воно дійсно в дуже хорошому стані. І зараз прохолодно, але влітку тут навіть проводяться заняття пари. Так? Тому що виходять з часом, це навіть ідея самих викладачів. Вони виходять з аудиторій, сідають чи на газоні, чи на лавочках, чи на камінниках, і як древні греці